Сьогодні зранку 18 січня на Закарпатті горіла будівля дерев'яної Свято-Миколаївської церкви у селі Стужиця, що належить до Ставненської територіальної громади Ужгородського району. Виклик рятувальники отримали сьогодні вранці о 5:50. Йшлося про те, що в селі Стужиця Ставненської територіальної громади Ужгородського району загорілася дерев'яна церква. До місця було направлено вогнеборців, дві одиниці техніки рятувальників з селища Великий Березний. Вже по прибуттю з'ясувалося, що фактично будівля повністю була охоплена вогнем. Вогонь був настільки потужним, що приборкувати його приїхали допоміжні бригади. Було прийнято рішення викликати додаткові сили, які прибули з міста Перечин. Впродовж години часу з моменту отримання повідомлення пожежу на площі близько 100 квадратних метрів вдалося локалізувати, однак ліквідація зайняла досить багато часу. Фактично повна ліквідація була вже здійснена о 8 годині 10 хвилин. За словами рятувальників, гасіння полум'я ускладнювало те, що пожежу пізно помітили. Вони вже побачили зарево полум'я, коли на той час, коли вже фактично більша частина площі покрівлі споруди було вже у вогні. Усі обставини виникнення пожежі та завдану матеріальну шкоду наразі встановлюють правоохоронці. Загиблих та травмованих, на щастя, немає.